Бізнес не існує окремо без вакуумів, а держава окремо в іншому вакуумі. Це все дуже пов'язано. Багато бізнесу несе, навіть якщо це приватний бізнес, є критична інфраструктура, ті ж самі там мобільні оператори. Тому очевидно, що захист такого бізнесу, таких інфраструктур, він є надважливим навіть військовий час. Держава не зможе своїми силами замінити мобільних операторів, якщо вони зникнуть, буде там пошкоджено і так далі. Це є очевидні речі. Тому я вважаю, що про бізнес теж треба говорити. У нього є свої проблеми там в кібербезпеці. І така конференція — це насамперед можливість там обміну досвідом на якогось. Я гадаю, що люди багато для себе що дізналися, там навіть там задавали дуже практичні питання, де що взяти, там в кого що можна запитати, попросити і так далі. Дуже дивно, що вони за півтора року цього не знали, що там бізнес, який пов'язаний з кібербезпекою, він дуже допомагає там спочатку війни. Тому було бажання, тобто зараз можна дуже багато речей отримати, які мирний час коштують дуже багато грошей.